Друзі, як ми вже анонсували на початку ефіру про четвертий кінофорум «Кінохвиля» у Тернополі, який зовсім скоро стартувати, ми будемо говорити прямо зараз. До нас завітали гості, які про цей форум знають абсолютно все. Це саме Леонід Олексійович Бицюра, голова Асоціації кінокомісії України, і також програмний координатор кінофоруму. Це, власне, Юрій Матевущук. Так, я хочу це сказати, колишній постійний гість. Я постійно запинаюся, коли представляю Юрка, чесно кажучи. Доброго ранку. Дякую, що завітали нас. Доброго ранку, Юрко, мій старший наставнику. Вітаю, друзі, це програма. І сьогодні в ефірі ми вам розкажемо дуже цікаві речі. Друзі, чекаємо з нетерпінням не тільки ми кінофоруму. Чим дивуватимете цьогоріч? На що слід очікувати тернополянам і гостям міста? І які дати в календарі потрібно вже ввести кружечками, щоб не прогавити щось важливе? Ну, про дати для початку, щоб ми всі запам'ятали їх дуже чітко. 13, 14 та 15 листопада тернополяни та гості міста всі приймаємо участь в четвертому міжнародному форумі «Кінохвиля» або «Film Wave», як ми вже називаємо, оскільки вже виходимо на міжнародний рівень. І треба, очевидно, для наших гостей такі більш знайомі назви використовувати. Так? Доступною мовою, так, для всіх. Ви знаєте, так думаємо перед «Кінохвилею», думаємо, згадуємо ті моменти, з яких це все починалося. І ми собі 4 роки тому не могли уявити, що там сьогоднішня теперішня влада буде настільки кіношною твоєю зіною. І, власне, «Кінохвиля» цьогорічна, крім знакових і прем'єр, і обговорень, також буде пов'язано, з, наприклад, з такими питаннями, як удосконаленням законодавства по підтримці кінематографу. І хочу разом порадіти з того, що Тернопіль, чи це так справа випадку, чи це якби логічне пояснення, але став центром змін до законодавства про кінематографію. Так, саме ми напрацьовували зміни в основний закон. Ось, і далі це обговорення буде тривати також на кінохвилі. А про які саме зміни йдеться в законодавстві? Зміни, власне, ті, які стосувалися передусім функціонування кінокомісії. І, знову ж таки, треба згадати, що перша кінокомісія в Україні за законом створена була, власне, в місті Тернополі. Зараз є цілий розділ, який присвячений діяльності кінокомісії, розписано чітко, які її функції, розписано чітко, які джерела фінансування, розписано також навіть можливість делегування на профільні об'єднання таких функцій кінокомісії. Я думаю, що це такий дуже якісний крок для того, щоб всіх було розуміння меж відповідальності і взагалі інструментарію, який допомагає розвитку кіно. Дуже багато різноманітних новин, дуже багато цікавинок є на кінохвилі. Ну, про тернопільську кінохвилю вже знають в Голлівуді. Це дуже круто, насправді. Це багато. Да. От Юра розкаже більш детальніше. Ну, але наш основний посил в тому, що будь-яка мрія, будь-яка ідея, будь-який задум при наявності бажання, при наявності цілеспрямованості і певних зусиль, вона може бути... Стає реальністю. Стає реальністю. Ще про кінокомісію так два слова скажу, бо я вже наочно маю досвід співпраці, як то кажуть, з менших містечок, так, не скажу сіл, але можливо, і сіл в майбутньому також, тому що якраз кінокомісія зараз виступає репрезентантом, таким провідником до менших локацій нашої області. Зокрема, от, власне, ми в Ланівцях дуже багато фільмів презентуємо якраз завдяки кінокомісії, то все ніби класно. І в той момент, коли, не знаю, ти в Ланівцях показуєш, от ми позавчора показували фільм «Крут», у нас 60 відвідувачів, ну, тобто зал може вмістити 100, в нас ще реклами взагалі ніякої. Тобто, це без реклам. Люди йдуть, та, це, ще, ну, це взагалі дуже круто, фактично так. Крутиться круто. Там. Це, власне, я цитую зараз Олександра Івановича Смика, але про кінохвилю. Насправді, ми радий, що мене запросили, власне, допомагати формувати програму до команди. Я так бачу, що у нас, ми не тільки двоє в цій команді, у нас ще і Марія Юрчак, Любов Вовк, Олеся Виговська, Наталія Орищак, Володимир Ханас, Юрко Кулик. І багато волонтерів, які допомагають це все формувати. Ми збираємося кожного разу, власне, стосовно тих чи інших запитань, які вже скоро будуть відбуватися, власне, 13 листопада починатися. І
передбачається, що ми вивчили досвід попередніх років, ми скоротили кількість локацій, але збільшили кількість показів фільмів. Тобто у нас буде центральна локація – це Український дім Перемога, де фільми будуть фактично нон-стоп з 9 ранку до 9-10 вечора кожного дня. І це дуже тішить, це приємно. Також Cinema City та власне Кінопалац – це три основні локації, де будуть відбуватися всі події, але Український дім Перемога буде слугувати в локації, буде дві локації – того, що буде кінозал, де власне будуть репрезентуватися фільми, а в холі ми плануємо робити великий майданчик для власне панелей, дискусій та презентації книг, що найголовніше. Того, що ми маємо зараз той дуже важливий факт, що в Україні дуже багато зараз фільмів впродовж останніх років повстало якраз з книжок. Це не може не тішити. Бач, ми з тобою ще пам'ятаємо той момент. Це сюди, це потрібний. Видно, що ми разом працювали скільки років. І, звісно, ми будемо показувати фільми, які і не репрезентувалися раніше, і фільми-новинки, і, звісно, це і найголовнішим, власне, і слоганом нашого кінофестивалю є слоган «З України до Голлівуду», тому що ми будемо показувати, власне, на прикладі вихідчині з Тернопільщини Люби Кески, як вона стала, власне, актрисою в Голлівуді. Це буде документальний фільм про неї. І також буде дуже багато різноманітних прем'єр, зокрема, також ми будемо показувати і фільм «Заборонений» про Василя Стуса, і ми будемо, що найголовніше, це було таке трохи запитання, ми будемо показувати фільм «Юкрейнер», знятий, власне, за мотивами проєкту «Україна». Були питання, моменти, тому що мені, я знаю цю групу, мені запропонували ще раніше робити окремий показ, я запропонував альтернативний варіант, давайте зробимо, власне, в рамках кінохвилі. І що найголовніше, що приїде Богдан Логовиденко, приїде знімальна група і зарепрезентують, власне, розкажуть. Це Тернопіль буде мати ексклюзивний майданчик того, що в інших містах просто будуть ретрансляції, а, власне, в Києві і в Тернополі буде ексклюзивно ще прем'єрна робоча група буде ще прем'єру, власне, демонструвати. Але ми знаємо також, що і в Тернополі 1 листопада також буде місцевий ніби такий перегляд прямої трансляції. Але так, підготовка до кінохвилі, так. В рамках кінохвилі це буде надзвичайно ексклюзивно, і ми ласкаво запрошуємо усіх. Фільм «Дике поле», ми знаємо, це, власне, не буде прем'єра, але ми знаємо, що в прокаті в Тернополі цей фільм був аж 5 днів. І ми хочемо заповнити цю прогалину в плані тому, щоб показати його Fox Terimax, Squad 32, Easy, Гуцулка Ксеня. Це, до речі, фільм-мюзикл, який ми будемо презентувати. Новий формат. Знову ж таки, ми покажемо «Браму». Попереднього року ми показували її з Ірмою Вітовською. Цього року будуть, власне, інші представники фільму, тобто можна буде з іншого бачення подивитися цей фільм. Фільм «Малевич», фільм «Співає Івано-Франківськ, теплокомуненерго». Зараз він йде в прокаті, але під час кінохвилі також будуть, власне, представники цього фільму. Фільм «Крути» 1918, таємний щоденник Семена Петлюри, «Гірська жінка на війні», «Східняк». Важливо, хочу звернути увагу до всіх тернополян, фільм «Іловайськ 2014, батальйон Донбас», троє наших надзвичайно талановитих акторів: Олександр Назарчук, Олександр Папуша та Володимир Процюк. Володька, привіт, та ви обов'язково. Я просто знаю, що зі студентської лави, і це той момент, коли ти бачиш, як на твоїх очах виростає актор всеукраїнського рівня, це не може не тішити. Ну і багато-багато інших. Також фільм, власне, зараз ми ще чекаємо відповіді по мультфільму «Клара». Це також репрезентують як один з кращих мультфільмів. Тобто щось буде і для дітей, зрештою. Обов'язково. «11 дітей зморщена», також буде фільм «Кіборги Луганського аеропорту», «Позивний Бандерас», «Вулкан» і дуже-дуже багато інших. Я бачу, що програма не маленька. Це дійсно чорновик, тому що тут ще так все покреслено, розписано. Та? І, ну, але ми готуємо оголошення цієї програми 1 листопада, тому хай всі слідкують соціальні. Тобто зараз наразі ексклюзиву, «Файному ранку». Я знайомий з кінохвилею також з першого року. І скажу тільки, що всі фільми, майже які ти назвав, окрім там, можливо, одного-двох, я вже мав нагоду побачити. Але впевнений, що прийду і ще раз подивлюся. Фільми анонсовані, попри те, що троє акторів, які є вихідцями із Тернополя, знялися у «Іловайську 2014», також, я сподіваюся, будуть присутні на кінохвилі. Так. Хто ще, можливо, з гостей, з видатних режисерів, акторів, чи українського, чи світового рівня завітає на кінохвилі цьогоріч? 70.
70 представників. 70 представників, і це фактично вся і кінематографічна еліта України. Ось, але нас також тішить те, що будуть і представники фільмів, які номінувалися на Оскар. Угу. Нас будуть представники Франції, представники Грузії. Це вже вихід вже на міжнародний рівень. Я хотів продовжити думку про фільми. Дуже важливо, що Тернопіль стає майданчиком такого для фідбеку, для зворотнього зв'язку для режисера. І оскільки в нас дуже активні глядачі, то режисери чують реакції на свої фільми. Це дуже важливо. Оскільки ну, так стається, що іноді там режисери чи оператори, вони десь варяться в своєму суку, і оцей фідбек не дуже відчутний. А власне в Тернополі вони завжди говорять, що аудиторія не просто там дивиться і залишає зразу, наприклад, зал. А аудиторія хоче обговорити, аудиторія має свою думку. От, наприклад, той самий Позивний Бандерас, так? Хлопці, які власне перебувають в зоні АТО, вони власне зауваження, свої так, приміточки і так далі. Тобто це дуже важливо для того, щоб власне було розуміння того, що все-таки це нерозривний контакт з глядачем, і все-таки виховання культури кіноперегляді, воно починається з того, що глядача чують. І також, якщо ви бачите, що можу доповнити стосовно Тернополя, у фільмі «Фокстер і Макс» знялися наші Богдан і Віталій, я молоді актори. Та? Я був ведучим прем'єри цього фільму, і хочу сказати, що в нас фактично після показу цього фільму у нас ще обговорення цього фільму тривало десь так само, як фільм. Вже директорка каже, та вже хватить балакати, але ні, ну було дуже багато дітей, тому що це цікаво, як от вчорашні школярі стають акторами такого крутого сімейного українського кіно. Ну це дуже тішить, насправді це дуже показово. От, власне, кінохвиля – це той майданчик, так, з мене сьогодні фонтанують запитання, це той майданчик, де не просто можна подивитися різноманітні кінострічки українського виробництва і не тільки, а й можливість показати і проявити себе, тому що під час кінофоруму відбуваються різноманітні кастинги і, зрештою, майстер-класи. Кастинги цьогоріч будуть і майстер-класи? Кастинги в нас відбуваються постійно. Загалом в рік 1000 тернополян та гостей нашого міста приймає участь в кастингах. І ми можемо хвалитися, гордитися тим, що ну, за минулий рік приблизно 25 тернополян взяли участь в зйомках, зокрема на головних ролях. І тому для когось це просто здійснення мрії. І абсолютно це, точно. І це дуже точно. Багато, повірте, здійснити чиюсь мрію. Ось тому ми кінохвиля здійснюємо мрію. Ну і не забувайте це нове може під нас не забувайте про «Червоний» без лінії фронту, який ми також чекаємо прем'єри наступного року. Того дуже буде багато, до речі, прем'єр наступного року вже чекають в українському прокаті на них. Того це таким буде і екранізація «Чорного ворона», «Вистраждана», я так думаю. Та ну і дуже багато таких фільмів, які вже давно хотілося, щоб вони були відзняті. Якраз наступного року це будуть прем'єри того цікавого. Дуже важливо, що розвиваються власне ті сфери, які мають давати в кіно і сценарії, мають давати акторський склад, мають давати професіоналів різноманітних напрямків від режисера, оператора до помічників, до технічних служб там і так далі. От і мене дуже радує те, що власне ми взяли цей компонент книжок письменників. Ми дуже добре працюємо з проектом «Коронація слова». Я хочу сказати, що от, власне, я спілкувався на минулому тижні з керівником Тетяною Логуш, і вона каже, що за останній період з'явилося нових 500 письменників. 500. Це для сучасної України це дуже серйозний показник, і вважаю, що велика кількість тих письменників, які з'являються, вони також орієнтуються вже на підготовку кіносценаріїв. Бо це дуже специфічна діяльність і дуже специфічний продукт, але дуже затребувано. Попит народжує пропозицію, а наші люди дуже талановиті. Скільки наших кіносценаристів має потужні відзнаки від Кан до різноманітних інших фестивалів.
фестивалів, які дають старт для здійснення нових проєктів, кінозйомок там, і так далі. Я бачу, що у нас дуже мало часу. Про відзнаки згадали, я просто доповню, що які саме нагороди будуть цьогоріч озвучити? Будуть в якихось певних номінаціях? Це в нас поки що інтрига, ми цього не скажемо, але так ми зараз плануємо це робити. Я, напевно, що тобі в телефонній розмові проговорився, але ми ще поки що не хочемо цього озвучувати. Але це так, ми готуємо окремі, власне, призи за фільми, де будуть голосувати глядачі, до речі, після кожного показу. Я ще єдине хочу сказати, вхід на усі локації вільні, лише на локацію Cinema City по реєстрації. Вже відкриті реєстрації FilmWave, підписуйтеся в соціальних мережах, дорогі друзі, обов'язково шукайте. Ну і в нас також буде ще багато і панельних дискусій різноманітних, тому обов'язково вподобайте сторінки, приходьте, дивіться українське кіно, підтримуйте наше виробництво. Ще раз, що на сам кінець є найбільш і найважливішим, 13-15 листопада. Запам'ятайте цю дату, відкладіть. 14 також. Ну, з 13 до 15 відкладіть всі справи, виділіть час на якісне українське тернопільське кіно. Друзі, спасибі вам за ексклюзивно файному ранку. Раді, що ви сьогодні до нас завітали.